Я включил. Очередной лендлиз. Ахмат Чай. 22-го года выпуска. При наступлении Ахмат на поселском напрямке был брошен. Они его еще выше сделать не могли? Есть несколько, конечно, недоликов. Мы это возвращаем, восстанавливаем. Будет служить теперь на службе у нас. Там есть трещеватости небольшие, но такое. Ну да, немножко ему прилетало. Да. Ну там салон. Трешки винотримого на горихе. Бо якби був зовсім цілий, то вони б його би не залишили. Я так візьму ракурс, а то я говорю. Установка під пулемет вверху. Да. Люки. 10 місць внутрі. Андрій, а підійди до нього ближче, щоб так розмір побачили, пропорції. Да, пропорції. Да. Да, він, а тут колеса познімали. Ні, він так їздить на ось цей. Ага. На 4? А, ви ж ми не говорили, що подивали. Поміняли одну, отдали. Нема кані. Воно тоді в салон. Зазирнути. Зіла, пігнав. Дмитрий. Ушов туди, мене тут оставили в зілах. Я бросив? Я його. Діло для себе денег. Ну-ка. Щось він мишами смердить. Та я ж і кажу, що мишами смердить. Тут же миші їздили в ньому, раз покинув його. Ну, такий він. Всередині. Це вони познімали? Розкручено? Ні, це ремонт дали. Ну, така помілька. Да, все, від гранати розрив. Ну, біля сидушки сидять, да. На поході. Напевно, себе героями почували, як заїжджали на ньому. А вийшло все навпаки. От такий. Ахмат. Запаска. Ні, я ж... Можна, в принципі. Він такий зависокий, що в нього важко не влучити. Так, це ж капка. Воно... Ну, він противибуховий. Влучай йому. Він построєн по принципу... Щоб міни були йому до одного місця. До одного місця. Танк взриває, а його ні. Конусом будована капсула. Ось такий Ахмат автомобіль. Наші хлопці затрофеїли. Ахмат. Ахмат. Люк, там під кулемет кріплення і бусові. Інший люк. Ну от і все.